Головний біль усіх природоохоронних структур Гомельської області – так зване внутрігосподарчі кар'єри. Теоретично, вони повинні використовуватися тільки для здобичі того ж піску для потреб сільгосппідприємства. На практиці часто перетворюються у несанкціоновані звалки. Причим на території сільськогосподарчого підприємства Полісся Агроінвест звалка агульна. Отходи пленки, яка використовується у витворчості, явно привезли по загаду одного з місцевих керівників. Откуль взялися рештки дерев'яного дому, можна тільки здогадуватися. Сьогодні на території Гомельської області більше як 250 внутрігосподарчих кар'єрів, і на значній частині з них прикладна така ситуація. Після завершення терміну експлуатації тут прийдеться проводити рекультивацію території, а це зовсім не маленькі сроки. Правда, працювати на перспективу намір мають не усюди. Поколь заплатить штраф інший раз для сільгосппідприємства оказується більш танно, чим постійно виконувати потребування природоохоронного законодавства. Использование карьеров не по назначению, то есть размещение на них отходов как населением, так и сельхозпредприятиями. Это уничтожение плодородного слоя, который перед разработкой карьера обязан сниматься, сохраняться и может быть использован для нужд благоустройства данной сельхозорганизации. Но зачастую этим требованием игнорируют и просто его смешивают с грунтом и, соответственно, уничтожают этот растительный плодородный слой. Также зачастую одним из серьезных нарушений является несоблюдение границ отведенного участка под карьер и значительное расширение площади. И еще одна экологичная проблема – забруживание территории нафтохимичными отходами. На предприятии Полесья Агроинвест предписание с потребованиями навести порядок на мехдворы отделения Петриков отремливали неодноразово, и все лето их урежьте почали выконывать. Проект и непосредственные работы по замене песчаного покрытия на асфальт обошлись господарства малю 2 миллиарда рублей. Зато і тепер тут буде постійний порядок. А проча того, власними силами тут привели у порядок місце для миття техніки. Обсталюване більше як 30 років тому, за минулий час, і воно прийшло у повний заніпад. У виніку чого відходи постійно забруджували глебу. На Гомельщині це далеко не один і такий випадок. Причому приведення у порядок місця для миття сільгостехніки – це тільки полова справи. Необхідно ще примусити сільгосппідприємство утилізувати відходи, що так само коштує не танно. Нужно иметь в виду, конечно, что на протяжении многих лет отстойники, нельзя исключить возможность, что они потеряли свою герметичность первоначальную. И какая-то вероятность, конечно, существует загрязнения почвы. Поэтому необходимо помимо наведения внешнего порядка нужно проводить и ревизию этих отстойников, проверять их на герметичность. Олег Сентеров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Петриковский район.